Слава Україні! Друзі, у цьому відео я вам покажу, як можна дуже смачно, легко і просто та з дешевих продуктів приготувати дуже смачні булочки. Домашні, пухкенькі, ароматні і такі гарненькі. Тож, починаємо готувати. У чашу міксера розбила одне яйце і додаю до нього 40 грамів цукру. Додаю дрібку солі, ванілін 1 грам. Перемішую. Наливаю 200 мл молока теплого. Перемішую. Додаю дріжджі, живі, активні, 14 грамів. Або ви можете додати 7 грамів сухих дріжджів. Наливаємо олію 60 грамів та просіюємо 400 грамів борошна. Тісто вимішую тістомісом на середній швидкості 5 хвилин. Тістоміс гарно вимісив тісто. Зараз накрию його харчовою плівкою, рушничком і поставлю у тепле місце підходити на 1 годину. Тісто гарно підійшло. Силіконовий килимок змащую олією. Та перекладаємо сюди тісто. Та розкатуємо тісто у тонкий пласт. Вийшов ось такий великий прямокутний пласт тіста. Розкатала тоненько. Навіть килимок просвічується. Беру макову начинку і нею змащую тісто у довільній формі. У мене її було 150 грамів. Але чим більше начинки, тим смачніше. Тому беріть по цьому рецепту 300 грамів макової начинки. То буде супер. Далі тісто потрібно скрутити у рулет. Робиться це дуже просто. Це взагалі найлегший рецепт, який тільки може бути. Ось так. Скручуємо. Далі беремо звичайну швейну нитку і з її допомогою нарізаємо рулет на ось такі булочки. Перекладаємо їх у форму для випічки. Я заслала силіконову форму пергаментом. Виходить. Ось так гарно виходить. Якщо ви будете різати ножем, буде результат зовсім інший. Тому краще ниточкою. Вони ще піднімуться вверх. Ну, не переживайте, якщо у вас щось не виходить на цьому етапі. Розмістили булочки. Тепер накриваємо харчовою плівкою і ставимо у тепле місце підходити на 30 хвилин. У мене тепле місце – це духова шафа. Завчасно нагріта та вимкнена. Ось дивіться, як гарно підійшли булочки. Знімаємо харчову плівку. Вмикаємо плиту на 200 градусів, нагріваємо, а тим часом, поки духова шафа нагрівається, змащуємо булочки збитим яйцем. Духова шафа вже нагрілася, відправляємо туди булочки випікатися. Випічка була у духовій шафі 30 хвилин. Якщо ви не впевнені у готовності, можете перевірити дерев'яною паличкою. Достатньо просто проштрихнути. Якщо паличка суха, булочки готові. Все чудово, можна куштувати. Краще залишити охолонути. А випічку взагалі краще куштувати на наступний день. Але ж ми всі любимо її в перший день. Тому трошки зачекаємо, хай охолоне та скуштуємо.
Подивіться, які гарні булочки. Виблискують. А який аромат приємний. Впевнена, дуже-дуже смачні. Зараз скуштуємо. Булочки ще тепленькі, але хочу скуштувати. Дивіться, тісто як пір'їнка. Дивіться, яке тісто. Як це смачно. Ідеальне тісто, як на смак, так і на вигляд. Дивіться, воно невагоме. Начинка. Чим тонше ви розкатаєте тісто, тим більше шарів макової начинки буде у булочці. Дивіться, як гарно. Перевершена булочка. Ароматно, смачно, гарно і просто, і дешево. Чудовий смак. Порадуйте своїх близьких. Поділіться даним рецептом зі своїми знайомими. Діліться рецептом у соціальних мережах. Дуже-дуже вам за це вдячна.